Гройсман анонсував розгляд держбюджету на наступний рік. Проект державного бюджету на 2018 рік буде представлений на засіданні уряду в п'ятницю, 15 вересня. Про це повідомив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман, передає Інтерфакс Україна. У цьому році 15 вересня уряд схвалить проект бюджету на 2018 рік і подасть його в парламент, заявив Гройсман. Прем'єр зазначив, що пріоритетами держбюджету буде продовження будівництва доріг і продовження реформ. За його словами, в рамках реформи фінансування охорони здоров'я в 2018 році буде збільшено на 10 мільярдів гривень. Раніше Гройсман назвав основні напрямки держбюджету на наступний рік. За матеріалами сайту news.gr.com.